шукати інших джерел фінансування, розумієте, що я маю на увазі. Розумію, що інші модулі до мене, а я тут приїхав, щоб працювати, а не чогось іншого там шукати. Просто це є призрачна система, є робота, повинна бути зарплата, а є рівень зарплати. По-моєму, це дуже більше. Тобто, щоб не іскати заробітку на стороні? Так, звичайно. А я ще, в принципі, зверніть увагу, що я не кожен вихід не виїжджаю вдома за свої гроші. Це я орендую квартиру за свої гроші, це просто кошти. Ну, витрати. А які у вас враження від миколаївських доріг? Чудово. Чудові? А по самому місту? Ну, як по всій країні, це якщо за 20 років нічого не робили на дорогах, не ремонтували, то це насправді перший рік, як є така офензива, можна сказати, на дорогах. Я сподіваюся, що це не останній рік. Це 1 січня запрацює дорожній фонд, буде децентралізація доріг. Це насправді це фундаментальна реформа. Ніхто не зверне ще уваги на це, з моєї опиту. Я хочу вам сказати, що це буде фундаментальне змінення після 1 січня в Україні. Це за дороги місцевого значення буде відповідав губернатор, за дороги державного значення у Кавтодор. І це буде набагато краща ситуація. Це по-перше. По-друге, це буде дорожний фонд, це буде можливість планування не тільки на один рік. Ми перший раз в Україні плануємо, робимо план будівництва доріг на 5 років вперед. Як буде забезпечено фінансування, можемо нормально обновити тендери не на один сезон, як в цьому році, наприклад, а вже на 2-3 вперед. Це нормальний європейський стандарт. Я так потихоньку думаю, що це буде краще. Зараз ще, знаєте, обща мережа в Україні – це 170 тисяч кілометрів доріг. Державного значення – 50 тисяч кілометрів доріг. Якщо б ми тільки за 10 років хотіли обновити мережу доріг державного значення, 10% в рік нам потрібно 50 мільярдів в рік, щоб за 10 років відновити повністю. А маємо чуть менше. Скільки зараз коштує відремонтувати 1 кілометр дороги в Україні? В залежності від категорії дороги. Середній поточний. Тут, по-моєму, яка стоїть? 11 мільйонів. Тобто це нормальна ціна, 12 мільйонів також, так? Це, ну, так було мені 9, 10, 11 мільйонів за кілометр. Тут є змінення основи, укріплення основи, 2 шари. І тобто в минулому році, за словами Омеляна, це було 7 мільйонів, а зараз вже до 12 цифра відбувається. Ну, по-перше, є інфляція. У нас ми запровадили контроль цін. Також є звук Автодорі. Перед мене цього не було. Ми зробили такий моніторинг цін і по всій країні бачимо, які там різниця, чому різниця цін є, в Бітумі, в Щебню і так далі. Але я вам хочу ще сказати, що як будемо будувати більше доріг, це значить, ціни буде так більше, тому що якщо є попит, потреба, так, то завжди поставщики будуть хотіли там. Тому що навіть більше. Губернатор наш висловлював сумніви, що 10 мільйонів це вже забагато. Можна будувати дешевше. Можна і якісно. Ну, питання завжди буде в якості. Це буде питання в якості. Можна і дешевше, я думаю, що, але це буде питання в якості. Як воно бітум піднімається практично ежемісячно. Її легко відслідити, це не на кар'єр. І важко проконтролювати, мабуть. Контролювати її легко, впливати на це неможливо. Це свободний ринок, це по-перше. По-друге, в Україні є тільки один завод, який займається продукцією бітуму. Так, це Кременчуцький завод. Багато компаній імпортує бітум. Я не розумію, чому. Я думаю, що з часом це також буде інше. Зовсім інша ситуація. Але будемо також бетонні дороги будувати. Так. Це буде, може бути перша дорога, серйозний такий проєкт, а я сподіваюся, на наступний рік будемо починати. Це дорога між Миколаєвом та Кропивницьким. Це буде бетонна дорога. Н-11 ви в наступному році плануєте завершити повністю?
на Миколаївщині. Н-11 на Дніпро. Знаєте, перша річ. Я ніколи нічого не можу обіцяти. Ну, люди чекають. Ну, по всій потрібно країні. Їм щось. По всій країні. Якщо буде гроші, буде забезпечене фінансування. По всій країні будемо шаг за шагом двигатися в цьому напрямку. І ще одне провокаційне запитання. Ні, провокаційних питань нема. Кажуть, що ви не дуже часто появляєтесь на робочому місці при такій надмірно високій заробітній платні. Скільки ви часу? Ще раз. Ви не так часто, кажуть, що появляєтеся на робочому місці. Скільки ви днів в місяць проводите в Києві, в Україні? Тіле або потрібно? Скільки? Так, скільки потрібно. Скільки потрібно. Ну це один тиждень, два тижні, можливо, цілий місяць. Кожен тиждень. Понеділок до п'ятниці. За цей місяць. Це теж робоче місце? Так. Ну добре. Ну, от я просто в шокі, як вони сказали, що за 5-7 років ніхто той в кафедру не був на Миколаївщині. Головне, також, щоб був результат. А, хорошо, але також результат, як я також хочу почути людей на майданчиках, побачити на роботу. Також і для них це мобілізація, розумієте. Дякую. Дякую.